Слідство такого ще не бачило. Це так співголова опозиційного блоку Борис Колесніков коментує заяву в поліцію Юрія Бойка. Той звинувачує колишніх однопартійців у підробленні партійної документації. Сам Колесніков у справі проходить як свідок і вже дав свідчення в МВС. Про це він розповів у студії програми «Сьогодні» на телеканалі «Україна». Політик наголосив, коли Бойко написав заяву в поліцію, його колишній однопартієць хотів завадити опозиційному блоку провести з'їзд партії. 47 тисяч із 60 потребували з'їзду, який по уставу має проводитися раз в 2 роки, а вже не проводиться 2,5. Значить, так тому і бути. Введення з'їзду і сам порядок дня, повістка дня приймається непосередньо на з'їзд. Ми внесемо определенные изменения и будем готовиться к выборам президента и будем уже в установленные законом сроки выдвигать единого кандидата, обращаться к профсоюзам, к политсилам, чтобы поддержали кандидата от оппозиции единого. Но это точно не Бойко.